У ці святкові дні, коли все навколо наповнене оновленням природи, у нашій першій започаткували чудовий проєкт під назвою «Великоднє дерево». Про це розповіли на сторінці навчального закладу Смілянської школи номер 1. Ідея проєкту підкреслюють проста, але водночас неймовірно символічна. Прикрасити дерево на шкільному подвір'ї писанками, крашенками, шкрябанками, власноруч виготовленими учнями. Дерево, оздоблене цими вишуканими витворами дитячого мистецтва, стало справжньою окрасою шкільного подвір'я. Воно не лише тішить око, але й нагадує всім про велич свята Воскресіння Христового, про єднання та спільні цінності, які об'єднують нас. Без сумніву, великоднє дерево стане щорічною шкільною традицією, запевняють у нашій першій.